знову про вибори. Центральна виборча комісія завершила процес реєстрації кандидатів у народні депутати на довиборах, які заплановані на 28 березня. Загалом зареєстровані 34 кандидати в народні депутати України. 20 з них висунуті політичними партіями, ще 14 – самовисуванці. У виборчому окрузі номер 50 у Донецькій області зареєстрували 19 кандидатів. В окрузі номер 87 у Івано-Франківській області бажання балотуватися висловили 15 кандидатів. Цікаво, що загалом до ЦВК подали 64 заяви про реєстрацію кандидатами у народні депутати. На 30 з них комісія відповіла відмовою. Основні підстави – невнесення грошової застави у визначеному законом розмірі та невідповідність поданих документів вимогам виборчого законодавства.